Десь повертаємося до однієї із топ-тем сьогоднішнього дня – вакцинації. Вона має стартувати сьогодні, не сьогодні, то завтра в Україні. У попередній годині ми говорили про вакцинацію у сусідній Польщі. Ну, от наразі Сполучені Штати Америки – це країна-лідер за кількістю вакцинованих проти коронавірусу. Тож, як там проводять імунізацію? Де та кого щеплюють найперше? Про все це розпитаємо у Світлани Цвей, жительки Сполучених Штатів, штату Флорида. Отже, вітаємо вас, пані Світлано, в ефірі Київ Ньюзруму. Доброго дня, вітаю вас. Скажіть, чи відомо, скільки зараз орієнтовно вакцинованих громадян у Сполучених Штатах? Це приблизно від 150 до 200 мільйонів людей. Розкажіть, будь ласка, як відбувається цей процес? Як повідомляють людям, що треба прийти у пункт вакцинації? Що це, СМС, дзвінки, чи які ще є способи запросити людей до імунізації? Я зазначу, що це процес не обов'язковий. Ти можеш погодитися або відмовитися від вакцинації. Ми знаємо від лікарів, від аптекарів, ми знаємо від засобів масової інформації про це. Але є веб-сайт, де ми можемо зайти. І ну, ми ще не можемо, бо ми в іншій групі люди мого віку, але ми можемо зайти і записати там своє ім'я і стати у чергу. Отже, я зрозуміла, ви вакцинацію ще не проходили, а кого ж тоді в першу чергу щеплювали у Сполучених Штатах? І, може, є якісь обов'язкові версти населення для вакцинації? Ні, немає обов'язкових верст населення, то все дуже добровільно. Але наша вакцинація, вона поділена на дві фази, і перша фаза поділена ще на три фази, здається. Перша фаза, яка вже відбулася і вона продовжує відбуватися, це медичні працівники, ті, хто працюють у хосписах, доглядових будинках для людей прихилого віку. Оце була перша фаза. Друга фаза, вона називається фаза 1B, це поштовики, пожежники, тюремні працівники, люди, що працюють з продуктами харчування, аграрії, я вибачаюсь, а також вчителі та люди 75 та вище років. Але ж люди 75 та вище років, взагалі то є моя мама, їй було запропоновано зробити вакцинацію, але вона відмовилася, і все, то все облишили. Тобто ніхто не примушував це робити. Третя фаза, ну, так звана третя фаза, але це фаза 1-2B, я перепрошую, це 1C фаза. 1C, то є люди 65-74 років і з 16 до 64 з вадами у здоров'ї якимось. Ми знаходимося в цій фазі. Це більш за все людей від 16 до 64 років з медичними вадами, їх 110 мільйонів у Америці. І взагалі от саме цих людей і прищеплюють на цьому етапі. А вже після них, вже решта людей, то є від 16 і вище люди, діти не прищеплюються, бо немає щеплень з цього. І знаєте ж, що взагалі то дуже-дуже добровільно. Я хочу підкреслити, але ж вже удвічі після того, як почалися щеплення, понизився рівень захворювання у Америці. Пані Світлано, а розкажіть, чи безкоштовна імунізація і для кого? А може є ті верстви, яким потрібно платити? Якщо так, то скільки коштує вакцина зараз у Сполучених Штатах? Поки що на даному етапі це все безкоштовно. Люди мають отримати першу та за два тижні друге щеплення, але